ранку в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. І до подій. У Миколаєві нагородили чоловіка, який на воді врятував хлопчика. Подяки та подарунки вручало керівництво підприємства, на якому працює рятівник, та співробітники Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області. До цього колективу хочу вам подякувати за ваш героїчний вчинок, за врятоване дитяче життя. І Сергій Леонідович, якщо б побільше було таких чоловіків, які наважуються на такі вчинки, то більше таких новин гарних, цікавих і позитивних висвітлювалося службу порятунку. І щиро лише серце, прийміть від нас подяку. Одна з жінок почала кричати, що хлопчика зносить на матраці просто у море. Миттєво спрацювала якась реакція. Просто кинувся у воду, потім його б ще далі занесло. Доплив, ухопив за матрац. Одне прохання лише було, щоб тільки з матрацу не стрибав, оскільки потопаючого важче рятувати, ніж людину на матраці. Потім курсували до берега. Витягнув на берег. Дитина, звісно, сильно злякалась. Головне батьків попереджувати. Якщо ви приїхали з дитиною, за нею треба хоча б наглядати. Не вміє плавати, так нічого її на матрац садити. Навіть на цих матрацах написано, що вони мають властивість упливати. Ось так і вийшло цього разу. Матрацах написано, що матраці мають свойство упливати. Ось так і побачилося. Підсумували попередній сезон та озвучили плани на майбутній. У концерт-холі «Юність» відбулася традиційна зустріч футбольного клубу «Миколаїв» з вболівальниками. У сезоні, що минув, корабели посіли 10-ту позицію. Головний тренер команди Руслан Забранський каже, могли фінішувати краще, але команді не вистачило кадрового потенціалу, через що втрачалися очки. Вторим кругом доволений. Другим колом задоволений, тому що ми йшли у першій трійці за набраними очками, по другому якби півріччю чемпіонату. Так, наприкінці трохи нам не вистачило рівноцінної заміни, тому що ті 11 чоловік, які тягнули весь чемпіонат, десь наприкінці втомилися. Потрібні були заміни, а їх рівноцінних не було. Тому десь ми в кінці трохи не дограли. Вдома з Балканами треба було вигравати, та й у Краматорську, в принципі, можна було поборотися. Попечителя клубу Сергія Кантора на зустрічі не було. Задачі на наступний сезон він озвучив у відеозверненні до вболівальників. Перед головним тренером я поставив задачу. Ми в цьому сезоні повинні мати не нижче 5-го місця. Ось. П'яте, у гіршому випадку, не нижче 6-го. Інакше ця ідея, яка взагалі-то зараз реалізовується, і ті ресурси, які, так скажемо, необхідні для цього, і я займаюся цими ресурсами, тоді це все – виконаний час і виконаті гроші. Якби у мене не залишається вибору. Задача є задача. У принципі, на сьогоднішній момент, якби на нашу тренерську думку, команда, яка зараз знаходиться на сцені, вона сильніша, ніж та, що була навесні. А навесні, у весінній період, ми набрали очок, ну, увійшли до трійки команд найкращих команд чемпіонату саме по весінньому періоду. Йшли якби на першому, потім перемістилися на друге, по кінцівці на третє. Тому я вважаю, що ця команда при цьому підборі футболістів реально може це зробити. Цього міжсезоння склад команди змінився. Команду поповнили 10 нових футболістів. Новачкам вручили футболки та представили вболівальникам. У другої команди МФК «Миколаїв» задачі на сезон дещо інші. Перш за все, цілі і задачі у другої команди – це виховання і підготовка резервів для першої команди. Надання ігрового часу футболістам першої команди, які після травми, дискваліфікації, мають мало ігрового часу. Тому ці цілі ми досягаємо. Сезон 2018-2019 розпочнеться для команди Руслана Забранського 21 липня. На центральному міському стадіоні корабели прийматимуть київську «Оболонь Бровар». Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Це були всі новини на цю годину. Наступний випуск дивіться за півгодини о 8:30. До зустрічі!